Тхеквондисти області привезли зі всеукраїнських змагань 38 медалей. Про олімпійський резерв, як він готується на Хмельниччині, говоримо сьогодні у темі дня з начальником управління молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації Володимиром Клімовим і президентом обласної федерації тхеквондо ВТФ, заслуженим тренером Сергієм Пісоцьким. Вітаю вас, панове. Да. Здравствуйте. Доброго вечора усім вам, шановні глядачі. У студії для вас працюють Олена Кеменяш, Оксана Фіновська перекладає на мову жестів. Долучайтеся до розмови, працюємо для вас наживо. Або телефонуйте у студію, або пишіть в коментарях у Facebook під прямою трансляцією. Починаємо. Тож, спортсмени нашої області зі всеукраїнського фестивалю з тхеквондо ВТФ повернулися із майже 4 десятками медалей. Пане Сергію, це вперше такий здобуток? Вы знаете, я хочу сказать, что Хмельниччина последние 10 лет ниже 4-го командного места, мы не опускаемся. И приятно отметить, что были и лучшие результаты, где-то, вы знаете, ну это спорт, выросло поколение, все. Ну, а сейчас произошло, почему такое количество медалей, только в силу того, что это было 5 чемпионатов Украины подряд. То есть чемпионат Украины среди взрослых, и приятно отметить, что сборная команда Хмельницкой области заняла второе командное место. Впереди только Харьков, Киев третий. Чемпионат Украины среди юношей третье командное место, 14 медалей. Чемпионат Украины кадеты в пятерке лучших. Чемпионат Украины среди юниоров третье командное место. И наша молодежь тоже подтвердила высокий уровень нашего тхеквондо. Отобрались ребята, есть выполнение мастеров спорта Украины, отобрались ребята по молодежи и кадетам на чемпионаты Европы. То есть я, вы знаете, всегда хочется лучшего, конечно, потому что, ну, очень сложно было сделать главное. В связи с тем, что было 5 чемпионатов подряд, то есть подъезд, подводка спортсменов, организация, проживание. Ну, я со всей ответственностью скажу, что благодаря коллективу тренеров, благодаря нашим спортсменам, которые ехали действительно и показали свой высочайший уровень, да, мы смогли сделать не все, но многое для того, чтобы закрепиться в тройке лучших команд Украины из 22 областей, которые сейчас принимают непосредственное участие на чемпионатах Украины по олимпийскому тхеквондо. Пане Володимире, яке значення для області мають такі от результати, про які тільки що ми чули? Управлінням тісно співпрацює з олімпійськими видами спорту. У нас їх 26 в області і старається повноцінно забезпечити їх фінансуванням. І в цьому ми вийшли з пропозицією до депутатів, і депутати нашої обласної ради підтримали. І в цьому році виділили на олімпійський вид спорту 7 мільйонів 681 тисячу гривень. Це більше, ніж торік? Це більше. Це на 1 мільйон 300 тисяч гривень більше. Тому що в нас подорожчало харчування, подорожчав проїзд, подорожчало проживання. От. І ми, в принципі, дбаємо про розвиток фізичної культури та спорту. А так як головною нашою задачею управління – це проведення обласних змагань та відправлення, формування обласних команд по видах спорту і відправлення їх на всеукраїнські змагання. Це основна. Ваше управління брало участь у відправці тхеквондистів? Да, звичайно. Угу. Повністю фінансування було за рахунок управління молоді та спорту Хмельницької області. Абсолютно. 100% всі спортсмени області були профінансовані. Угу. Повністю. Включаючи підготовку. Ну і все ж таки я запитувала про те, оцей результат гарний, який відзначали, що привезли тхеквондисти, це для популяризації спорту в області от має значення? Звичайно. Ми, головна наша задача як управління – це витягнути дітей з вулиці в спортзали, ну або на спортивні майданчики, на стадіони. Значить, а рейтинговість оцінює кожен рік, в кінці року оцінює Міністерство молоді та спорту. І на протязі вже так 10 років наша область займає перше місце по олімпійських видах спорту в своїй групі, в третій групі. Туди входить 10 областей. Групи формуються по кількості населення та економічному розвитку, по бюджету області. От. Ми займаємо лідеруюче положення в нашій Хмельницькій області.
А чи завжди вдається порозумітися от спортсменам і спортивним чиновникам? Як пане Сергію? Знаєте, хороший вопрос. Коли вдається, коли не вдається? Ну, я в 1989 году я привез тхэквондо ВТФ в Хмельницкую область. Да, я сам не хмельничанин, но сейчас я болею и рад тому, что я здесь, что уже есть коллектив, и больше 1000 спортсменов занимаются, около 30 тренеров. Вот. Разные были начальники управлений, ни в коем случае. Но, вы знаете, я скажу, что на данный момент мы работаем уже 2 года, да? Около 2 лет, да. Ну, трошки меньше. Да, ну, чуть-чуть, около 2 лет. Я скажу, что самое главное, есть понимание, есть честность. Это очень важно, потому что, ну, сейчас ситуации разные бывают, и, наверное, не сегодня об этом говорить, но я хочу сказать главное. Если есть результат у федерации, у вида спорта, областное управление поддерживает абсолютно. Абсолютно. Мы можем прийти, доказать, и управление идет навстречу. А ми телефоном зв'язались із президентом Кам'янець-Подільської міської федерації тхеквондо Сергієм Чайкою. Разом з підопічними, от буквально в ці години він їде до столиці, а далі в Марокко. Як шукали кошти для участі у гімназіаді? Давайте послухаємо. Мої спортсмени пройшли відбірковий турнір, на якому вибрали ліцензії для поїздки на чемпіонат світу серед юніорів і також на всесвітню гімназіаду, яка відбудеться в Марокко. Грошей на ці всі пригоди в нас батьків спортсменів нема. Тим кошторисом, які нам пропонували в Міністерстві молоді та спорту, також в Міністерстві науки та освіти, це була сума більше, ніж 200 тисяч гривень. Потім ми почали шукати свої, як кажуть, канали, туристичні, чартери, і ця сума знизилась до 140 тисяч гривень. Тому я зробив відеозвернення в інтернеті, на Фейсбуці, розповів цю всю нашу історію, запропонував людям купити в мене машину за 26 тисяч гривень, ну, чи за 1000 доларів. Це відео набрало до 30 тисяч переглядів, і люди почали допомагати, хто чим міг. І сьогодні ми вилітаємо, от зараз збираємось і виїжджаємо в Київ вночі, вилітаємо в Марокко на всесвітню гімназіаду в складі національної збірної України. От ви хочете, будь ласка, прокоментуйте. Коментар. Відповідно до закону про фізичну культуру та спорт, обласні управління фінансують тільки команди, які виступають на всеукраїнських змаганнях. От. Відправка за кордон спортсменів займається, це прерогатива Міністерства молоді та спорту. Це по нашому міністерству. А універсіада, Це гімназіада. Гімназіада. Це освіта. Скажімо так, територія освіти. І тому у нас є департамент освіти, департамент Міністерства освіти. Я думаю, що це питання іменно в розрізі їхніх повноважень. Тобто все, що стосується ще рівня чемпіонату України, ви можете фінансувати, так, на це впливати, все, що вже за кордон? Немає. Пане Сергію, а ваші вихованці мають олімпійські амбіції? Знаете, ну, если бы только я не хотел чего-то. Ну, первое главное, я думаю, что для того, чтобы были амбиции у спортсменов, должны быть амбиции у тренера. Естественно, у родителей. Я, к сожалению, подготовил 2 участников. Ну, одного участника Олимпийских игр, но это был не мой ученик. Я работал со сборной командой Украины много лет. Да, потом случилось так, что когда я уже отошел от сборной команды и назначили других тренеров, и я просто сказал себе, что, знаете, ну, наверное, не наверное, а однозначно, нет смысла работать тренером, если ты не хочешь на Олимпийские игры. И мы, понятно, что очень непростая ситуация. Сейчас у нас опять смена поколений, опять ушло поколение, которое не реализовало себя на 50%. Это такие спортсмены, как Чайка Сергей, Баранова Александра, Горгулько Анна. И можно говорить и говорить, еще и называть фамилии. К сожалению,
в силу огромных обстоятельств, в первую очередь в силу обстоятельств в стране, о которых мы все знаем. Но ни в коем случае мы не опускаем руки. Сейчас растет очень сильное поколение детей. И выступления на соревнованиях, вот на чемпионатах Украины, мы пока доказывают о том, что у нас потенциал сейчас огромный. И мы ставим только максимальные задачи. Нельзя говорить ребенку, что его потолок – чемпионат Украины. Каждому дает Бог, только это надо взять, Олимпийские игры. И к этому надо идти, стремиться и думать только о максимальном результате. Які є способи шукати таку зовнішню підтримку для того, щоб якось досягати цього максимального результату? Можливо, ви доповните, як управління спорту може на це впливати? Значить, використовувати в сам процес тренувань управління не вміщується, тому що це якраз робота тренерів. Так, це зрозуміло. Так. От, ми можемо, і звертаючи увагу на потреби або прохання тренерів, виходячи з цього, ми вже формуємо такий план фінансування і забезпечуємо грошима. Я план, календар всеукраїнських та обласних змагань, в нас вони затверджуються підписується в кінці кожного року, і сюди вносяться іменно федерації, вносять свої пропозиції по всеукраїнських змаганнях, і вже відповідно до них формуються змагання обласні. Тобто ж збирається, визначається найкраще в області, формується обласна команда. Потім ми проводимо для них навчально-тренувальні збори, оплачуємо повністю харчування. У нас максимальне харчування 169 гривень на добу на спортсмена. Да? Може, це небагато, але півтора року назад це було 77. І голова ОДА Корінчук Олександр підписав нове розпорядження, яке збільшує майже в 2,5 рази харчування для спортсменів. Оці етапи зрозумілі. А от коли дитина має дійсно олімпійські амбіції, її родина має ці амбіції, от як їм, хто може допомогти, крім родини, тренера, зробити цей крок далі, вище? Здалась проблема, коли ще був міністром спорту Павленко, да, і він тоді підписав указ, приказ о том, що имеет право финансировать международные соревнования, включая этапы Кубка мира, Чемпионата мира, Европы, Олимпийские игры, только министерство. До этого мы выезжали, областные управления нам помогали, мы выезжали на этапы Кубка мира, мы получали международный опыт, мы просматривали своих соперников, и, естественно, результаты были, ну, я говорю откровенно, в тхэквондо выше. Из-за того, что мы обращались уже неоднократно, и не только наша Федерация Украины с письмами министерства, для того, чтобы они разобрались с этой ситуацией. И я думаю, что областные управления на местах пошли бы навстречу и начали бы финансировать и международные соревнования, которые очень важны. Вот это очень важный этап подготовки, и тогда можно говорить уже о высших спортивных достижениях, включая Олимпиаду. К сожалению, пока это замкнутый круг, который мы разорвать не можем. Но я думаю, что мы не будем, Владимир Ильич, я думаю, что совместно будем опять писать письма, будем говорить об этом на уровне министерства для того, чтобы... Но другого пути нет, только совместными усилиями. Если сейчас проблема есть в министерстве с финансированием вот с той же гимназиады, пусть это Освятянская, с тем же чемпионатом мира, который был, и область тоже помогала нашим спортсменам выезжать на чемпионат мира по юниорам, в частности, нашим спортсменам. Я думаю, что мы должны стучать, и я думаю, что мы сможем все-таки найти выход для того, чтобы наши спортсмены совместными нашими усилиями Киева и областными виходили на височайший уровень і досягали медалі. Єдиний путь, другого поки я не бачу. А от про спільні зусилля у нас є коротенький сюжет. Ми були у Голоскові, і там на стіні ДЮСШ є напис «Тут виховуються майбутні олімпійці». Голосків – це Меджибіська ОТГ, і мої колеги зазирнули всередину ДЮСШ. Давайте подивимось. Відремонтована спортивна зала, роздягальні, душові, нові м'ячі. Так виглядає дитячо-юнацька спортивна школа у Голоскові, що входить до Меджибіської ОТГ. Це зараз, тут тепленько, все зроблено, є спортивна школа. Раніше школа була філією Летичівської ДЮСШ. Коли довколишні села об'єднались, одним із пріоритетів громада обрала розвиток волейболу.
Батьки на даний час жодної копійки на дітей не витрачують. Тільки, крім того, там десь взуття, щоб вдіти там дитину. Ну, всі умови для того нам створили, що ми дійсно і тут займалися, і десь нас побачили. Чотири рази на тиждень приходимо сюди, займаємось 2 години. У Голоскові навчаються не чекати, поки хтось щось зробить, а брати ініціативу у власні руки. Ремонт у ДЮ США зробили за рахунок громади і благодійників. А тутешні вихованці вже виступають у дитячій лізі України з волейболу. Там є такі команди, як, наприклад, Запоріжжя, яке виставляє там 2-3 команди. Там, наприклад, Полтава виставляє 2-3 команди. І от наше село Голосків, наша громада Меджибіська виставила 2 вікові групи на чемпіонаті України дитячого спорту імені дитячого волейболу. Дівчатка волейболістки з кінця квітня вже приймають вітання, бо посіли 2 і 3 місця у дитячій спортивній волейбольній лізі. А яка ситуація з розвитком спорту в решті громад, і об'єднаних, і необ'єднаних в області? Це завдяки, і певно, що завдячуючи реформі децентралізації, більших коштів залишається на місцях, тобто в новостворених окремих територіальних громадах. Це дає можливість фінансувати, значно збільшити фінансування дитячих юнацьких спортивних шкіл, як тренувального процесу, навчально-тренувальних зборів, так і основних закупівель, тобто інвентаря. Це податки, які вони собі залишають. Є у нас ще Державний фонд регіонального розвитку. В тому, в 2017 році, відповідно до поданих проєктів, обласна адміністрація виділила 19 мільйонів 400 тисяч на ремонт, реконструкцію та відбудівлю іменно спортивної інфраструктури. Деякі об'єкти були виділені кошти, вони завершені, деякі продовжили будівництво, деякі тільки почали на створення, на проєктно-кошторисну документацію. От, в цьому році ми остаточно ще не знаємо, тому що комісія ще не засідала, тільки проєкти розглядаються. Я думаю, що сума буде не менше. Крім того, значить, гроші в сумі 9 мільйонів 737 тисяч були виділені на 13 міні-полів футбольних. Це 22 на 44 метра. Значить, обов'язковим було співфінансування з ОТГ. Це 50 на 50. Якщо ОТГ давала, значить, кошти були виділені. І тому ми маємо більше під 30 мільйонів коштів, які зайшли тільки в 2017 році. В такому ж обсязі ми плануємо і направити в цьому році. Це з обласного, з державного бюджету, з Державного фонду регіонального розвитку. Кошти, які лишаються на місцях ВТГ, значить, відповідно, у них ще більше, тому що у них лишається частина податків, які йшли тоді на обласний і український, всеукраїнський рівень. Ну, якщо громада зацікавлена в тому, щоб у них розвивався спорт, відповідно, вони продумують шляхи, як це робити. Звичайно. А це тепер координація нашого управління і знову створеними ОТГ. Угу. Тому що вони, нас кожного року їх стає все більше. Угу. І от тепер, якщо такий нерадівий господар, то він про фізкультуру і спорт не дбає. Розумієте? Я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви можете долучатися до розмови телефоном або дописувати коментарі у Фейсбук. І ось один ми маємо. Влад Шевчук запитує, чи є шанси у когось із Хмельниччини, з Хмельницького, потрапити у параолімпійську збірну? Звичайно. В нас при управлінні одне із 4, ну, зараз я розкажу загальний склад. У нас в області 43 дитячо-юнацькі спортивні школи. Із них 29 – це які відносяться до освіти, 9 із них ОТГ, 4 підпорядкує наше управління. Одне із них – це, виходить, це інваспорт, який займається вихованням і тренуванням людьми з інвалідністю. В нас чемпіонами Олімпійських ігор
в 16-му році став Антонюк Володимир і Трушев Віталій з нашої області. В тому році це футбол. В тому році вони стали посіли перший місяць чемпіонату світу. Це ДЦП. І Купріянов Юрій на третій місці Кубок світу з пауерліфінгу. Угу. От вони в нас, це вже вони, основний склад національної збірної України. Ми їх теж відзначили, і вони отримують щомісячну стипендію від голови ОДА. От у перший день зимових Олімпійських ігор у нашому ефірі був перший заступник голови відділення Національного олімпійського комітету України у Хмельницькій області Віктор Флентін. Давайте послухаємо, що він тоді сказав. Да. У нас зараз біда в області. Спортсмени високого рівня. Я вернусь до літньої Олімпіади. В 2016-му в нас виступало 10 чоловік і троє спортсменів за іншої області. На сьогоднішній день залишилося їх п'ятеро. І я бачу, що така тенденція в деякі види, що в нас ми готуємо потенціально молодь, яка після 20-21 рік визначатися їй треба або працювати, йти, ну, здобувати якийсь кошт, щоб створювати сім'ю, або якщо займатися професійно, то треба нормальну підтримку. На жаль, зараз в нас в області такої суттєвої підтримки, як в других областях, немає. Якщо Донецька область дає там більше 10 тисяч для спортсмена, то якщо я назову таку смішну цифру, як для Комощук зараз призначила обласна держадміністрація 1000 гривень, яка добула 19 медалей на чемпіонатах світу, Європи і олімпійська призерка, то я просто кажу, ви зрозумієте, що це смішні. Ну, 1000 гривень важко втримати спортсмена. Ну, звичайно, так. Да. Тільки у нас Аліна Комощук, член основного складу національної збірної, не 1000 гривень, а 1200. Ну, може, просто... Угу. Заокруглили, але бажано говорити, різниця не така велика. Невелика. Ну, вперший за 18-й рік, до 18-го року була мінімальна стипендія спортсменів, які були в складі національної збірної України. Це резерв і основний склад. Це 800 гривень. В цьому році ми його збільшили до 1000, не набагато, але зато ми суттєво підняли стипендії нашим ведучим спортсменам. Якщо раніше більше 2000 вони не отримували, то зараз у нас от наших два паралімпійця, да, по 6500 получають. Чемпіон Європи Пелішелко Олександр, минулорічний чемпіон Європи, значить 4000. Друге місце Чумак Дмитро 2500. Це щомісячні стипендії. Да, звичайно, ми тягатися з Донецької, Дніпропетровської, Запорізької області не можемо, тому що там бюджет надходжень більший. Ну, не в рази, а в десятки разів. Тому і формується у нас по трьом категоріям областя. Перша, ну, по трьом групам. Перша, друга. Наша Хмельницька в третій групі, скажімо так, в самій останній групі. Як би ми хотіли би, все одно є багатші області і вони переманять спортсменів. Що сталося з в 16-му Ольгою році? Полюк. Ольгою Полюк. Вона, чесно, у нас була готова стипендія, ми обговорили суму. Угу. Вона тренера не покинула. Угу. Не, того, тренер... що в Рівному, так? Так, фристайл. Так. Угу. Вона, ну що тренер треба було перебратися сюди, вона не покинула свого тренера. Ну, на жаль, результат невдалий в неї прыжок вийшовся. А решта спортсменів, які ми тільки що чули, проговорили, що у нас лишилася невелика кількість, а решта уходили в інші області. Ну, вони і там і були. Наприклад, висловальник у нас був в Полтавській області. Вони просто давали консолідований залік. Вони писали, тоді був дозволений. Полтавська область, перший, другий, Хмельницька область. І приносили нам теж деякі бали. Ну, зато за це отримали якісь кошти в виді стипендії або навчально-тренувальних зборів. Відповідно до наказу Міністерства молоді та спорту, з 1 січня 2017 року консолідований залік заборонений. І тому у нас було, наприклад, стипендіатів 5
чи на зборної кульової стрільби, вони всі від нас пішли, тому що в нас їх і не було. Вони були Львов, в нас просто рахували. Я попрошу, у нас вже лишається буквально менше хвилинки. Дуже коротко скажіть, от як вважаєте, які найбільш перспективні види спорту, перспективні от як для Олімпіад? Як може, перерахуйте. В нас які перспективні? Це важка атлетика, легка атлетика, тхеквондо, фехтування, самбо. Це от основних наших 5 і велоспорт, шостий. Ну, будемо сподіватися, що побачимо ми їх на одній з найближчих Олімпіад. Дуже вам дякую за участь в нашій передачі. Усім глядачам дякую за увагу. Ми сьогодні говорили про перспективи олімпійських видів спорту. Дякую всім, побачимось уже невдовзі.